Перемістимося, друзі, із півдня на північ до Куп'янського е, фронту, де триває наша оборона, так, от є дані про те, що ну по суті особливо то нічого, не те, що не відбувається, нічого немає. Звичні е, російські атаки відбуваються, успіхи або росіян відсутні, або практично відсутні на цих рубежах. Хоча е, я зустрічав такі повідомлення про те, що е, на південь е, на, на на фактично на південний схід від села Вільшана а, і а, на захід від першотравневого, тобто в межах ось такої. Такої ділянки території в кілька кілісу смуг вдалося росіянам просунутися, але фактично тут зараз, починаючи від першотравневого, завершуючи масютівкою, це все величезна-величезна сіра зона, де як тільки окупанти просуваються, пробують закріпитися на позиціях, відпрацьовує наша артилерія, відкочуються назад або просто гинуть на тих позиціях, які зайняли, і так триває хвилями, напливами постійно, повсякчас ці всі атаки відбуваються. Ну от, наприклад, одну із таких хвиль продемонстрували знищення ворожої. Броні ворожих танків, бійці роти ударних безпілотників 92-ї бригади, котра зветься Ахілес, вони показали, як знищують одразу. Три ворожі е, танки, ні, перепрошую, два ворожі танки і один ворожий міномет. Отже, Дивимося уважно на це відео. Е, перший приліт по танку. т 80 е, озброєного гарматою 125 мм міліметрів з трьома особами екіпажу. Його пошкоджено. Дрон за 400-500 доларів вартістю FPV дрон знищує ну окей, не знищує. Пошкоджує ворожий танк вартістю 4 мільйони доларів. Це друзі, війна це математика. Ще новітніший російський танк аніж Т-80, Т-90М м прорив його вартість складає 4,5 мільйони доларів, і його теж український дрон пошкоджує. 120 мм міномет, фактично артилерія піхоти. Ось, будь ласочка, вам теж дуже неприємна така штука, яку потрібно знищувати. І його дрон має змогу, має здатність пошкодити набагато сильніше, ніж танк. Хоча це, до речі, суперечливе питання, що легше і що важче потім відремонтувати, Чи танк відтягнути із сірої зони з поля бою, чи міномет? Хоча міномет він фізично отримує набагато більших уражень, зінтенсифікувалися зараз бої, а насамперед, наша контрбатарейна боротьба і наше знищення техніки противника на лиманському напрямку. Ось все те, що в якийсь момент туди доїхало, якось було зупинене. Зараз добувається нашими бійцями. Паралельно знищуються російські тили у вигляді командних пунктів, до прикладу, противника. І, зокрема, таке ураження КП ворога показали бійці 60 Третьої е, бригади їхній удар відбувся в районі населеного пункту Діброва. Продемонструю вам зараз на карті. Де саме? Фактично в самій діброві? Е, там в одній з хатин, на жаль, Діброва Ви зараз побачите, яка вона понищена. Е, от в одній із хат розташувалися. Окупанти, е, мали свій командний пункт, мали свою таку собі схованку. Ось це власне. Руїни Діброва. Ну і бійці 63-ї бригади відповідно почали інтенсивно обстрілювати. При цьому знищивши ви зараз. Побачите, як загориться від третього, здається, пострілу. Цей КП ворога, який був відносно цілою хатою, відносно цілою будівлею на цьому на цих рубежах. Ось тут власне населеному пункті Діброва. Цей КП ворога знищено. Пожежа внаслідок влучання відбулася. Крім цього, в районі населеного пункту Кузьмине це, як ви бачите, дещо східніше Діброве. Тобто, ось у нас діброва точка, де було влучена. Ось Кузьмене. Трішечки південніше нього було виявлено та знищено російську зенітну. Установку на шасі Уралу це теж фактично, як я кажу, добивання тієї техніки, яка в якийсь момент залізла на позиції, можливо, не вчасно звідти виїхала або була якось пошкоджена, її просто такі добивають наші бійці. Білогорівка, друзі, на цих же рубежах Сіверського фронту стоїть. Білогорівка тримається дивовижним чином, але вона триває ця оборона Білогорівки. Як триває оборона Верхньокам'янського, тут надзвичайно складна ситуація, але наші захисники тримають ці два архіважливі населені пункти для оборони Лиманського напрямку. Я вже це неодноразово розповідав. Повторюся і ще раз: от, допоки тримаються такі виступи, допоки тримається наш сіверський напрямок, дуже небезпечно окупантам просуватися по лінії кримінали Ману, оскільки це буде завше загроза флангового удару з цих. Виступів з цих рубежів чи то з Білогорівки, чи то з Сіверська, чи Серебрянки, чи Григорівки, чи Дронівки, звідусіль це завжди буде залишатися загрозою флангового удару. Саме тому окупанти бояться подібних просувань інтенсивних на Леманду, поки не вирішено так зване білогорівське питання.